Доброе утро, это Укрлайф, мы начинаем наши прямые эфиры, присоединяйтесь. Гость нашей студии сегодня Михаил Гончар, президент Центра глобалистики «Стратегия 21». Михаил, доброе утро. Доброе утро. Я знаю, что вы разработали и представили замечательную, интересную работу по гибридной войне. И вот сразу первый вопрос, расскажите, что вы там обнаружили, когда исследовали гибридную войну. Мы уже там в конце или, не дай бог, в начале? Вот. Мы не пройшли піку. Якщо взяти до уваги закони війни, це не означає, що 100% ймовірністю попереду повномасштабна війна, військовий компонент її. Але можна сказати, що 2014 рік – це був тестовий період. Хоча він обернувся, безперечно, тисячами жертв. Але гібридна війна, вона має свою специфіку. Ми в своїй роботі з колегами відзначили, що, напевне, більш вдалою назвою чи вдалою характеристикою гібридної війни була би війна-трансформер, така назва. Те війна. Чому трансформер? Тому що, власне кажучи, сучасні технології ведення інформаційно-пропагандистських кампаній, економічного тиску, енергетичного шантажу, вони дають можливість використовувати передусім невоєнні методи впливу на противника. А воєнний компонент з'являється за необхідності, скажімо так. І, як правило, спочатку в мінімізованому такому варіанті, який, власне кажучи, ми спостерігали спочатку у Криму, а потім на сході України. На сході України це вже було більш потужне втягнення воєнного компоненту, коли інші невоєнні методи впливу не дали свого ефекту. І тому ми от якраз поглянули з різних боків і, перш за все, з позиції використання невоєнних засобів впливу. І з цієї точки зору ми, наприклад, дійшли одного з висновків, дуже важливого для розуміння того, що відбувається, коли, власне, розпочалась гібридна війна проти України. От як ви думаєте, коли вона розпочалась? Даже не можу себе представити. Ну, наверное, тоді, коли от все там в Криму і почалось з зелених чоловічків. От зовсім ні. А коли? От із зелених чоловічків це було вже... Зелені чоловічки, поява їх, це був вже момент введення воєнного компоненту. А, власне, ми визначили дату старту гібридної війни як середину серпня 2013 року. 2013, підкреслюю, року. Середину серпня? Так, 14 серпня. Ну, тепер уже все розказуйте об этом, тому що це ж практично провокація. Ну, зовсім ні. Ну, звучить, вони заінтригували. Ну, є ті, хто говорить, що, наприклад, по-моєму, це сказав Андрій Ларіонов, колишній помічник російського президента, що, власне кажучи, десь точка старту навіть ще трошки більш рання. 27 липня 2013 року, там знаменита, одна із знаменитих в лапках промов Путіна, де він там говорить про важливість фігури Володимира Хрестителя, і, так би мовити, там міститься от своєрідна така точка концентрації, де, можливо, в неявному вигляді, але вже була оголошена ось ця українська кампанія, скажімо так. А з середини серпня стартувала, власне кажучи, кампанія санкцій проти українського експорту. Ми всі пам'ятаємо, як раптом на кордоні з Росією стали зупиняти українські фури, і піддавати ретельному митному догляду, вишукуванню різних там порушень, особливий там режим санітарного контролю за продукцією, яка постачається традиційно впродовж багатьох років з України до Росії, зміна митних правил ввезення продукції до України. Тобто це був початковий момент задіяння, по суті, економічних санкцій. В такому неявному, прихованому вигляді, як багато що робиться в гібридній війні, все маскується. Ми говоримо, якраз згадуємо, коли Крим, то пам'ятаємо, що російський президент говорив, що та нема там ніяких російських військових,
Просто зайшли в найближчий супермаркет, придбали форму та і ходять собі, місцева самооборона. Тому це одна із важливих рис – маскування. Тобто в тій ситуації якраз Росія маскувала свої реальні воєнні далекосяжні наміри під таку собі кампанію приведення у відповідність торгівлі з Україною до вимог Митного Союзу. Куди Росія намагалася, як ми пам'ятаємо, Україну втягнути ще при режимі Януковича. Тобто, на наш погляд і за нашою оцінкою, тоді спрацьовував сценарій аншлюсу. Тобто, з позиції 2013 року війни не мало розпочатися. Воєнного компоненту не мало бути. Мав бути сценарій аншлюсу. Тобто, просто поглинання Росії і України через Митний Союз. І ми бачимо, що той процес йшов доволі успішно, тому що колишнього президента Януковича вдалося зламати, ну, власне кажучи, він не сильно опирався. От. І кульмінацією того періоду це була відмова Януковича від підписання угоди про асоціацію у Вільнюсі з Європейським Союзом. 20 ноября 13-го. Себто, ну, тоді, власне, було відхилено, а відхилено на засіданні Кабінету міністрів. Відповідне розпорядження було прийнято про непідписання, а, власне, 29 листопада Янукович не підписав. І от, власне кажучи, тоді сподівання російської сторони були доволі прості, впевнені, що все. Після цього Україна вже приєднається до Митного Союзу. Після батога пішов пряник. Ми пам'ятаємо, що візит Януковича до Москви 17 грудня, де йому пообіцяли і не тільки газ по 268,5 доларів за тисячу кубічних метрів, 15 мільярдів доларів кредитної допомоги. Ми пам'ятаємо, що 3 мільярди були надані негайно, так би мовити. То інша справа, що 2,3 мільярда протягом менш ніж тижня повернулись назад в Москву. Але як би все це було виставлено в пропагандистському відношенні, як те, що Росія подає руку допомоги Україні і газом дешевим, і грішми дешевими і так далі. І здавалося, що все йде за чітким сценарієм. Але Євромайдан вніс серйозну корективу, і тому довелось вводити воєнний компонент. Ну, а Янукович, власне кажучи, виходячи з його суто морально-психологічних особливостей, не витримав ось цієї гри, по суті, вийшов з неї. Ну, воєнний компонент, не можна сказати, що він не готувався заздалегідь. Він готувався заздалегідь. Тривалий час. Навіть при Януковичі, да? Так, тобто, да, звичайно. Це був запасний варіант. Знаєте, бронепоїзд на запасному путі. Він завжди готовий. Якби Янукович утримався при владі собі, уявимо таку ситуацію, якби він послухав Путіна, знищив Майдан, то за замислом кремлівських аналітиків, якби на цьому все й завершилось би. І необхідності задіювати воєнний компонент, ну, не було би. Можливо, відбулася би якась там чергова, умовно скажемо, Переяславська рада, якою би Крим передали до складу Росії. Але без воєнного компоненту. Але насправді, ну, суспільство українське, народ України вніс принципову корективу, і воєнний компонент було задіяно двічі. В Криму, ну, з, скажімо так, з таким більше психологічним, як механізм психологічного тиску, і потім на сході України. Таким чином, якраз це і є той варіант трансформера, коли сценарій воєнний, він прописується в різних площинах, домінують не воєнні методи, не воєнні впливи, а коли потрібно, додається воєнний компонент, так би мовити, для закріплення досягнутого успіху, чи там, скажімо, подальшого просування, якщо далі рухатись неможливо шляхом економічного пресингу там, чи енергетичного шантажу. І в цьому контексті якраз дуже важливий нинішній момент, якщо вже відійти від цієї недавньої історії, тому що зараз знову такий поворотний момент, коли активізуються, мобілізуються невоєнні засоби впливу
Например, вот це дуже цікаво. Ну, ми бачимо яскравий приклад те, що відбувається навколо теми вугілля. Ну, звісно, ну, обов'язково, остановіться на цій темі обов'язково. Ви ж, я хочу напомнити, що Михайло Гончар – звісний експерт взагалі по енергетичним питанням, поэтому вам точно не уйти від цієї теми сьогодні. Ну, ми якраз в своєму дослідженні теж дивилися з точки зору використання енергетичного компоненту гібридної війни, як він виглядає. Скажіть. І в цьому контексті тут не потрібно мати ілюзій, якщо почитати офіційні документи Російської Федерації, взяти до уваги там низку висловлювань російських посадовців в різні роки, то дуже чітка річ простежується. Практично починаючи з 2003 року, можна сказати, що Росія вела системну роботу по використанню енергоресурсів в якості інструменту політичних впливів. Більше того, на одній з презентацій це було в Празі, де я представив наше напрацювання. Один з американських експертів назвав це терміном «weaponization», тобто, як українською мовою сказати, так, одним словом не вийде. Ну, коли оружієм становиться, так, да? Коли, уголь так, или енергетика, щось, енергетика чи оружієм. Щось використовується дедалі більше в якості зброї. Озброєння, так би мовити. І в цьому контексті ми бачимо, що, наприклад, перша редакція енергетичної стратегії Росії, яка була підписана Путіним в той час, в серпні 2003 року, там була чітка констатація. Власне, з цього вона починалася, енергетична стратегія. Що енергетичні ресурси, паливно-енергетичний комплекс є основою економіки Росії, інструментом проведення внутрішньої і зовнішньої політики. Клічне формулювання. Себто так, все доволі відкрито. Далі, в наступній редакції вже було більш завуальовано. Але зараз йде мова про те, що буде нова редакція. І там знову-таки акцент робиться на те, що енергетичні ресурси, з-поміж іншого, цей механізм вирішення проблем національного і глобального характеру для Росії. Що вона, власне, і робить. Повертаючись до теми вугілля. Так, і значною мірою це виходить, але виходить рівно настільки, наскільки противник це дозволяє. Тому в даному випадку ми бачимо ситуацію, що практично півроку Україна знаходиться в газовій блокаді. З одного боку, ми показуємо стійкість української економіки. Півроку без російського газу. Так, ми маємо проблеми певні, але ми не маємо колапсу, як про те часто говорили російські пропагандисти впродовж багатьох років, що без російського газу Україна просто загине. От ми півроку, 16 грудня буде рівно півроку, як Україна не отримує російський газ. Нічого, тримаємося. Але звісна справа, що ситуація містить ризики. І в Росії чітко зрозуміли, що по газу українці протримаються зиму. Більше того, цілий ряд експертів говорив про те, що вони не тільки протримаються всю зиму, але ще й залишаться на післязимовий період. Плохі новості для Росії. Так. Тому вони швидко використали інший варіант – вугілля. Вугілля, де, здавалось би, ніяких проблем для України нема. Традиційно один із сценаріїв функціонування, базовий сценарій функціонування української теплоенергетики – це саме вугільний сценарій. Вугілля вистачає, його використовують і так далі. Ну і, власне кажучи, от події на Донбасі, вони з-поміж іншого і призвели до того, що частина вуглевидобутку потрапила під контроль росіян і місцевих бандформувань. Ну і таким чином вони цим скористались. Плюс, використовуючи поки що незмінну олігархічну природу економіки України, використовуючи п'яту колону, так мовити, задіяли вугільний важіль впливу. Вугілля – це електроенергетика. Тобто автоматично це тягне використання електроенергетичного чи електричного важіля впливу, тому що це абсолютно пов'язані речі. Бо якщо розпадеться об'єднана енергосистема, то, власне кажучи, це дійсно буде означати колапс для економіки, для окремих регіонів серйозні проблеми, особливо з урахуванням зимового періоду. Тому це місце
виявилось, скажімо, більш больовим, аніж традиційна ахіллесова п'ята газові постачання. Отже, в принципі, за таких обставин ми бачимо певну загрозу сценарію, що в час ЧЕ можуть бути активізовані з метою створення кумулятивного впливу чинники енергетичного впливу і воєнного впливу з тим, щоб досягти бажаного для Росії ефекту. Думаю, що нічого в них не вийде так, як і в попередніх сценаріях опрацьовувалось, але разом з тим ризики є серйозними і очевидно, що на них потрібно реагувати. І більше того, готуватися до після проходження цього зимового періоду до наступного. Наступний буде, я б сказав, ще більш проблематичним. Тому що? Що буде? Оскільки зараз основні запаси, які були накопичені, вони були неповними, недостатніми. Вони будуть використані впродовж цього періоду. А тоді з початку весни постає завдання нарощування запасів, причому в більшій мірі, аніж це було на сезон цього, 14-15 років. Тобто проблема 15-16 років зимового сезону буде не менш серйозною, аніж цей період. Нам здається, що зараз найбільш важкий період, однак це може виявитись далеко не так. Звичайно, якщо, наприклад, наші західні партнери, важко назвати їх союзниками, не вдадуться до більш жорстких впливів на Росію з тим, щоб стримати її гібридну експансію проти України. Оскільки, перебуваючи практично в чотирьох країнах впродовж цього турне, можу відзначити, що в Європейському Союзі десь побутує такий підхід, що потрібно докласти зусиль і, зрештою, хай там якось вони замиряться між собою, Росія і Україна, і все повернеться на круги своя. Буде як завжди. Ми, Європейський Союз, будемо продовжувати торгувати з Росією. Ну, пройдемо цей некомфортний в такому психологічному відношенні період і відкриємо нову сторінку. Вони усвідомлюють того, що повернення назад не буде. І Росія не мислить цими категоріями. Вона мислить далі категоріями реваншу, не тільки щодо України. Коли я говорив про те, що гібридна війна була розпочата проти України, то вона також була розпочата і проти Європейського Союзу, просто без воєнного компоненту. Перший удар по Європейському Союзу Росія нанесла в Вільнюсі. Тому що, змусивши режим Януковича відмовитись від підписання угоди про асоціацію, Росія нанесла потужний удар по всій східній політиці Європейського Союзу. Європейський Союз цього навіть не усвідомив. Вони думають, що так, дійсно, ми десь там, мовляв, можливо, наступили на якісь економічні інтереси Росії. Тому звідси ця абсолютно ідіотська ідея про відтермінування введення в дію частини угоди про асоціацію в частині зони вільної торгівлі. Тобто Росія це розцінює як прояв слабкості Європейського Союзу. І, відповідно, демонструє свою готовність іти далі. І ми бачимо, що зараз вона займається зондажем слабких ланок ЄС і НАТО також. Тому що Україна не член ні ЄС, ні НАТО з невизначеними перспективами такого членства при всьому бажанні зараз українського суспільства долучитись до цих альянсів. А от, скажімо, прозондувати країну, яка є членом ЄС і НАТО, і поглянути, яка буде реакція, оце для Росії зараз цікаво. Тому що тоді вона визначає, по суті, межі свого просування далі. Хорошо, і хто? На кому вони будуть це? Знову ж таки, як я сказав, що гібридна війна – це війна-трансформер.
Це може бути, наприклад, за одним із сценаріїв – Латвія. Тому що ця країна є найбільш проблематичною з числа країн Балтії в багатьох відношеннях. Вона в достатньо перманентно складному економічному становищі. Є чимала російськомовна меншина, яка знову ж таки знаходиться на сході країни, в Латгалії. Ведеться певна пропагандистська робота, в тому числі й деякими місцевими депутатами, членами Європейського парламенту, до речі, про те, що мало б, що Латвії варто мати особливі відносини з Росією. Появляються раптом, десь за пару місяців тому назад, ідеї застосування енергетичного важеля впливу на Латвію в частині припинення транзиту нафтопродуктів через порт Вентспілс. Свого часу Латвія вже була покарана, так би мовити, Росією в 2003 році за її політику, як називали це в Кремлі, дискримінації російської меншини в Латвії. Росія припинила транзит нафти через порт Вентспілс. Але транзит нафтопродуктів залишився. Більше того, він дещо зріс. І це такий добрий шмат бюджетних надходжень для Латвії. І тому, якби це було визначено, що це вразлива місцина латвійської економіки, і як у випадку із тезою щодо України, що без російського газу Україна загине, так вважається в Кремлі, що і без транзиту російських нафтопродуктів через латвійські порти, через Вентспілс, латвійська економіка геть колапсує. І тому вони зараз опрацьовують варіант. І це замасковано абсолютно під бізнес-інтереси. Мовляв, Росія ж побудувала два крупних порти у себе на Балтиці. Під Петербургом, Приморськ, Усть-Луга, поблизу Естонії. Тому, мовляв, ми просто перекинемо цей транзит на свої російські порти. Навіщо ми будемо годувати цих прибалтів? Чи в даному випадку латвійців? Тому, якби ми бачимо, що зараз іде така, нагнітається певна атмосфера навколо Латвії. Це один напрямок. Балтійський, скажімо так. Інший напрямок може бути балканський. Балканський мається на увазі Сербія, традиційний союзник Росії на Балканах, країна, яка в уявленні кремлівських стратегів і яка, власне кажучи, в Білграді сприймається як та, яка зазнала серйозного покарання, незаслуженого, так би мовити, з боку НАТО. Альянс розбомбив Сербію. І Сербія втратила там частину, ну, втратила, власне кажучи, свій Радянський Союз, Югославську Федерацію. Тому Росія це використовує, Росія намагатиметься, напевне, витягнути Сербію з режиму набуття членства в Європейському Союзі, оскільки Сербія, як би там не було, але перспективу членства отримала в ЄС. Проте проводить політику, яка далека від інтересів Європейського Союзу. Ми пам'ятаємо, зокрема, по проєкту «Південний потік», що Сербія, по суті, була одним із основних таких країн-підтримувачів цього проєкту. І в цьому контексті якби ставка робиться доволі серйозна на те, що Сербія може стати і таким собі ще одним чинником неуспіху Європейського Союзу. Бо Балкани, традиційний Європейський Союз, продовж там останніх років, починаючи з минулого десятиліття, розглядав як таку success story, історію успіху, хай і складного успіху, неоднозначного, але поступової інтеграції Балкан, що були завжди чутливою зоною європейської історії, в Європейський Союз. Де нібито і російських впливів таких потужних геополітичних не було, де не існувало альтернативи європейській інтеграції. Ну от Росія може показати, що альтернатива існує, в тому числі от, в цьому підчерев'ї Європейського Союзу на Балканах, в Сербії. Тому якби є і інші варіанти, більш екзотичні, але думаю, що найближчим часом ми просто побачимо те, як Росія буде намагатися визначити, якою буде реакція на її дії стосовно країни більш близької до ЄС і НАТО, чи такої, що є її
членом. Наскільки це буде успішно, ну, це залежить знову ж таки від адекватності усвідомлення в Брюсселі того, що відбувається, від адекватності аналізу. Як ви я вже визначав, що його нема. Ні, все-таки вони до кінця не розуміють, да? Вони до кінця не розуміють. Вони бачать, що проблема є, загроза є, але вони не можуть адекватно ідентифікувати і обрати правильну систему координат, де це треба оцінювати. Наприклад, тому, що стосується України і питань відносин з Росією в енергетичному, газовому секторі, то система координат дуже проста. Що, мовляв, це певний конфлікт, бізнес-конфлікт. І тому, відповідно, і Європейська комісія, вся ця місія Етінгера, вона була спрямована на те, щоб погодити там бізнес-умови, коли Росія і Україна зможуть там відновити газову торгівлю. Не більше того. Тобто вони не розглядали це як інструмент політичного впливу, енергоресурси. Навіть єврокомісар Оттінгер десь наприкінці серпня, здається, в одному із своїх висловлювань, інтерв'ю, вжив такий пасаж, що він сподівається, що Росія не буде використовувати енергоресурси там як інструмент політичних впливів. Хоча, якби з позиції єврокомісара, подібне висловлювання ну, неприпустиме. Так, оскільки вже 10 років ну, конечно. Це використовується дуже активно. От. І тому, якби ось тут, коли немає точного діагнозу, коли немає відповідного ясного бачення, що насправді відбувається, відповідно, і рецептура вирішення проблеми є неадекватною. Тому і здається в Брюсселі, що, як мовляв, там якось якимось чином домогтися замирення між двома сторонами, а точніше вирішення української кризи, як вони називають, от, то всі питання вирішаться і все повернеться, як завжди. І тому, відповідно, і бізнес можна буде відновити з Росією, як завжди, і так далі, і тому подібне. А вони не хочуть оцінювати це мірками, що в Європу прийшла війна. Для них ця війна – це приблизно як війна десь там в Уелса на Марсі відбувається. Поки що. Вони відчувають її. Вони відчувають, що є якийсь певний елемент ризиків і загроз, але це там десь далеко, на сході, чи то Європи, чи то десь там ближче до Азії, в Україні, яка не є членом ні ЄС, ні НАТО. Тому в цьому контексті, а Росія, звичайно, російська пропаганда потужно працює в країнах Європейського Союзу і показує, що ні, мовляв, насправді ніякої війни нема. Є там якісь проблеми певні в Україні, от їх потрібно вирішувати. А может быть, вот все это кому-то выгодно на самом деле? Ну, не токмашка, знаете, как это говорят, не токма по незнанию. А может, и по выгоде? Или на самом деле больше? Ні, безперечно, безперечно. Коли я говорю про незнання, то це незнання з боку суспільства. Тому що суспільство будь-якої країни, Франції, Німеччини, Чехії, там, вони переймаються люди своїми повсякденними питаннями. І те, що відбувається десь в Україні, це приблизно те саме, що десь відбувається в Африці, в Малі, наприклад. Це позаминулого року теж був там масштабний достатньо конфлікт. Коли ми говоримо про політику, то тут відразу постає якби дві позиції, як мінімум. Перша, ті, хто просто елементарно. У нас політики теж багато чого не знають, хоча вважають, що вони все знають. От. Тобто вони отримують якусь поверхову інформацію, часто ця інформація англомовна, але з російських джерел, через Russia Today, в тому числі. І, відповідно, у них в мізках мають так закріплюються якісь російські інтерпретації того, що відбувається. Цього їм достатньо. А інша частина політикуму, менша, але впливова, вона чудово розуміє, що відбувається. Але в той чи інший спосіб свого часу чи зараз вони зав'язані на відносини з Росією, зокрема і бізнесові. І вони хочуть, щоб ці відносини збереглись, щоб грошові потоки продовжували циркулювати. Відповідно, вони просто ретранслюють російські підходи, бо так вигідно. Тому що це означає автоматично продовження тих відносин,
і отримання тих дивідендів і преференцій, які мають місце. І якраз ми бачимо, це яскраво проявляється на прикладі з постачанням універсальних десантних кораблів «Містраль» французького виробництва до Росії. Тобто це дзеркало еволюції, в принципі, позитивної еволюції європейського політикуму в усвідомленні того, що робить Росія, що вона реально здійснює. Тому що тривалий час мова йшла про те, що Франція виконує свої зобов'язання. Це бізнес-оборудка, так, в сфері військово-технічного співробітництва, але це бізнес, нічого більше. Тим більше, що, мовляв, мова йдеться про постачання кораблів, які не є бойовими, це, так би мовити, такий транспортний корабель. Так, він може доставити зброю, живу силу, там, техніку, але це транспортник, не більше того. Він вразливий там, і так далі. Це спрацьовувало тривалий час. Але все ж таки потім відбулось певне переосмислення втрат Франції, іміджевих, політичних таких. Звичайно, тиск Сполучених Штатів відіграв свою роль, і Франція прийняла рішення призупинити постачання. Зараз іде нова хвиля, що ні, Франція має такі виконати свої контрактні зобов'язання, як би там не було, бо це іншого роду іміджеві втрати для Франції. Вона показує себе як ненадійний партнер військово-технічній співпраці для інших країн. І тому зараз ситуація такої хиткої рівноваги. І Росія намагається цим скористатися. Для неї тепер це вже має таке символічне значення. І для нас також. Воно покаже, зрештою, це буде теж дзеркало, що перебори в європейському політикумі. Жадоба до грошей? Чи, скажімо, адекватне бачення, що Європа стоїть на порозі масштабної війни. І джерело цієї війни – Росія, а не десь там якийсь абстрактний противник, розчинений в повітрі. Тому в даному випадку, коли декілька разів, коли ми робили презентацію, потім підходили експерти і говорили, знаєте, а ми з цього боку цю проблему не розглядали. Ми так не бачили. Такого ракурсу бачення в нас не було. У нас в Україні теж? Так, багато в Україні також немає цього, а дехто просто не хоче мати. Тому що це якби теж завадить певним специфічним відносинам, які встановилися з Росією. Вот об этих отношениях, да? И возвращаясь к углю, и к этим отношениям, и о гибридной войне. Вот когда мы говорим о том, что мы воюем с Россией, даже если мы формально это не признаем, да? Как получается? И возможно ли это? Вписывается ли это в концепцию гибридной войны? То, что мы покупаем, например, уголь у России, то, что мы покупаем электроэнергию у России. Вот как это вписывается? З точки зору російських концепцій абсолютно вписується. Абсолютно. З точки зору наших інтересів абсолютно не вписується. І тому тут і постає питання, якби, хто перемагає в гібридній війні. Навіть коли ми можемо мати воєнну перемогу, ми можемо отримати тотальну поразку. Чому? Тому що нам можуть нав'язати такі інші невоєнні умови, зокрема економічні, на подальшу співпрацю, які нас повернуть в той стан, в якому Україна була до в якому Україна опинилась, точніше, у серпні 2013 року. Себто, зобов'язуючи нас, змушуючи, точніше, і уряд говорить, окремий міністр, що говорить, ми змушені йти на ці закупки електроенергії, вугілля, для того, щоб зберегти об'єднану енергосистему від розпаду. З технічної точки зору це так. Але ми ж розуміємо, що ці тимчасові схеми потім можуть стати постійними схемами. Більше того, ось цей статус-кво такий, коли має місце окупація певної частини Донбасу, коли починають працювати ось ці схеми закупок вугілля, незрозумілі і непрозорі, це означає, що там можуть отримувати гарні прибутки
І тоді постає питання, що для того, щоб ці схеми пролонгувати, потрібно, щоб ось цей воєнний стан де-факто продовжувався, щоб війна продовжувалася. Тому що так вигідно. Щоб заробити на углі, так, на поставках, на поставках. В тому числі, не тільки на вугіллі. Адже ми бачимо на прикладі Криму, це і постачання продовольства, це і товарів. Адже людям якось потрібно там не просто прожити зиму, а й подальшому. От. І тоді апетит приходить під час їжі. Зараз закладається фундамент найбільш небезпечної такої воєнної споруди. Якщо її закладуть, то це на багато років означає, що ось цей статус-кво буде збережений. Бо потрібно постійно підтримувати ось цей стан воєнної загрози. Росіяни будуть це активно використовувати з тим, щоб тиснути на українську сторону, утримувати українську сторону від активних дій по звільненню території під такою псевдо-миротворчою риторикою і забезпечувати ось цей бізнес as usual, як зазвичай, що буде приносити певні доходи в певні кишені. І ми бачимо на прикладі імперії Ахметова, як це спрацьовує, коли, в принципі, скажімо так, одні й ті ж ділки з обох боків фронту. Тобто ви хочете сказати, що на самом деле на війні по-прежнему заробляють і російські, і українські і підприємці, ну, поставимо точку, наверное, на підприємці. З певних, це не просто підприємці. Мова йде про найбільші олігархічні групи. Революція гідності має привести до трансформації української олігархономіки в економіку нормального європейського зразка, нормальної європейської держави. Цього неможливо досягти одномоментно, зрозуміло, але коли глава держави замість захисту національних інтересів буде намагатися знайти олігархічний консенсус, це закінчиться проблемно, в тому числі і в політичному відношенні для нього. Тому що низка олігархів, декілька, вони намагаються якби зберегти свій статус-кво. Не тільки зберегти свій статус-кво, але ще й заробити на цьому. Це неприпустимо, особливо за таких обставин. І в даному випадку Росія це сповна використовує. Тобто, в принципі, зараз основний механізм впливу на Україну стає не воєнний, хоча воєнна загроза зберігається, більше того, вона впродовж останніх місяців так званого перемир'я ця загроза зросла серйозно за рахунок концентрації озброєння військової техніки і заведення сюди додаткових підрозділів російських збройних сил. А зараз починає домінувати ось цей невоєнний пресинг на Україну через енергетичний і економічний шантаж. І в цьому контексті, звичайно, що необхідні екстраординарні дії, щоб мінімізувати негативні наслідки. І чому така, скажімо, дуже виявилась негативна реакція на імпорт південноафриканського вугілля? Зараз розкажіть, це ж дуже важливо. Я напомню нашим зрителям, що це визвало великий скандал. Генеральний прокурор виступив з громким заявленням, що цей вугіль взагалі не горить на наших електростанціях. Потім, я так розумію, чоловік був арештований, який був к закупкам причастен. Тобто, Пашинський заявив о том, що це взагалі недопустима вещь, що це якісь політичні ігри і так далі. Тобто, возник какой-то по-настоящему серьезный политический скандал именно на, вот этой, на этом вопросе. Расскажите нам, пожалуйста, вот подробнее. А тут відповідь проста. Питання в тім, що операції по імпорту вугілля, ну, неважливо, з Південної Африки чи якесь інше, просто південноафриканське вугілля найбільш підходяще з точки зору заміщення наших антрацитових марок. І це не точка зору чи не оцінка українських експертів. Це якраз констатація американських експертів Міністерства енергетики Сполучених Штатів, які влітку приїздили в Україну, і коли Міністерство енергетики України звернулося з проханням про допомогу щодо імпорту вугілля, зокрема з боку зі Сполучених Штатів, то якраз американські експерти відзначили, що найбільш підходящий варіант – це вугілля Південної Африки. Ну, звісно, що воно там є різне також. Але, в принципі, ця операція, ця оборудка по ввезенню
імпортованого вугілля, вона якби порушує монополію вугільних баронів в Україні. От це відповідь на питання. Вони побачили, що частина коштів іде не в їхні кишені, а проходить мимо і, так би мовити... К олігархам Южної Африки. Ну, так, скажімо так, умовно. До інших септорів. І так, мовляв, не повинно бути, що потрібно підтримувати національного видобувника вугілля. Значить, напевне, за нормальних обставин так мало б бути, хоча я теж не переконаний, тому що видобуток вугілля з глибини 800 тисяч метрів. Півтори на некоторих шахтах. Ну так, в принципі, він давно є збитковим. І центральний бюджет України, по суті, всі ми, як платники податків до цього бюджету, за це розплачуємося. Через субсидії, які йдуть щороку, багатомільярдні субсидії на вуглевидобуток в Донбасі. Чимало країн Європи вже давно це питання вирішили, ці шахти були закриті. Достатньо згадати Британію 80-х років. Тетчер, так, закривали. Тому у нас це теж вже давно назріло, але цього ніхто не зміг зробити. От. Ну, тепер війна вносить свої корективи. А тепер ще з урахуванням того, що Росія використовує в тому числі і вугільний важіль впливу на Україну, мають бути розроблені заходи, пов'язані з тим, що частина вугілля має імпортуватися. Ну, принаймні в короткотерміновому такому варіанті, як антикризовий захід. В подальшому потрібно дивитися з точки зору розвитку нашого західного вугільного басейну. Львівсько-Волинського. Адже там є можливості, да? Так, там є можливості. Звичайно, це інше вугілля, але якби це не є проблемою. Тому що, скажімо, Східна Німеччина традиційно видобуває не антрацит, не те вугілля, як ми це привикли, кам'яне, от, а буре вугілля. Воно значно менш калорійне, але тим не менше електроенергетика цієї частини Німеччини традиційно працює на цьому вугіллі, і не проблема. Тому якби питання знову ж таки полягає в тому, щоб визначитись із пріоритетами і при розв'язанні цієї кризової ситуації, і стратегічними пріоритетами також. А повертаючись до теми того скандалу, який вибухнув, то можу сказати, що просто керівника Центренерго призначили ЦАПом Відбувайлом. Власне кажучи, не він один приймав вже рішення про імпорт південноафриканського вугілля. Це ціла система погоджень. Він, власне, виконав, так би мовити, доручення урядове. Те, що вугілля не горить, ну, це з розряду казок. Якщо не горить, значить це не вугілля. Інша справа, що воно горіло у суміші із традиційним вугіллям, яке постачалось на електростанції. Тому потрібні ці речі не просто так от пропагандистськи, спекулятивно видавати в ефір, а просто показувати, що так, дійсно, калорійність вугілля виявилась нижча. Але знову ж таки важливо, що воно надійшло. Давайте собі уявимо ситуацію, що цієї оборудки не було б взагалі. То ми вже зараз би мали проблеми з відключенням цілої низки генеруючих потужностей. Ну, от Росія дуже хоче нам продавати свій уголь. Ну, звичайно, тому що це механізм прив'язування, на додаток до газового. Росія бачить, що в газовому відношенні ми відв'язуємося від неї. З'явились, особливо масштабні цього року, реверсні постачання газу з Європи. Ну от, замість газового важеля, який став менш дієвим стосовно України. Що неожиданно на самому ділі. Що так, нас в той час, коли вони говорили, що без російського газу ми помремо, от, а ми 6 місяців, півроку і нічого не трапили жахливого. От вони зараз створили і активізують вугільний і електроенергетичний важіль впливу. Себто це знову ж таки такий собі трансформер. І швидше цей трансформер складають поки що в Москві, а не в Києві. От. Зараз теж от ситуація навколо Криму, знову ж таки.
з постачанням електроенергії в Криму. Ми знаємо, що це Ахіллесова п'ята Росії, що вона не може економічно забезпечити Крим. Свого часу, в часи Хрущова, не Хрущова, а в часи Хрущова, було прийнято рішення про передачу Криму зі складу Російської Федерації до України, не базуючись на якихось там, як це подають в російських ЗМІ, волюнтаристських уявленнях Хрущова там, на честь річниці Переяславської ради, передати, от, зробити такий подарунок. Нічого подібного. Це був результат економічного аналізу і чіткий висновок, що Росія не зможе не тільки розвивати Кримський півострів, а й забезпечити його. Чому? Та відповідь проста. Крим пов'язаний природньою комунікацією з Україною, з материком, не з Росією. Від Росії він відділений Керченською протокою. А з Україною пов'язаний Кримським перешийком. Всі комунікації у Крим і з Криму йдуть через Україну. Це було абсолютно економічно мотивоване рішення. І воно показало свою логіку. Знову ж таки, за рахунок чого розвивалося сільське господарство Криму, економіка Криму багато в чому, за рахунок води з Дніпра. Знову таки, це не було волюнтаристське рішення збудувати Північно-Кримський канал. Цьому передувало вивчення водних ресурсів Кримського півострова. І коли зараз кримське керівництво, там, це квазі-керівництво, говорить про те, що там ми набуримо свердловини, питання з водою вирішимо, набурити можна. Витратити, вкрасти гроші можна, але води не буде. Чому? Тому що, знову-таки, це специфіка Криму, півострова, що оточений водним простором, але це солона вода Чорного моря, Азовського моря і Гнилого моря Сиваш. Себто в північній частині Криму є насиченість водою, водних горизонтів, але це вода, яка непридатна ні для пиття, ні для використання для сільського господарства. Вона солона, солонувата. От і все. І тому про це, по суті, з цим визначили ще в 30-ті, протягом 30-х, 50-х років, що в Криму немає достатніх водних ресурсів в надрах півострова. Тому й було прийнято стратегічне рішення про будівництво Північно-Кримського каналу, щоб перекинути Дніпровську воду. І тут Україна має важіль впливу на Росію через цю проблему, як і через постачання електроенергії, бо 85, майже 85% електроенергії надходить на півострів з материка. Знову ж таки, нам зараз пропонують вирішити це питання дуже просто, що, мовляв, Україна отримає додаткову електроенергію з Росії, бо вона потребує її, але натомість гарантує безперебійне енергопостачання Криму. Аксьонов вчора радувався в одному з своїх інтерв'ю по цьому поводу. Так. Да. Ну, можлива така схема, але українська сторона мала би виставити свою умову також, що так, можемо зробити, зберегти цей статус-кво, але всі бурові і видобувні платформи на шельфі Чорного моря мають бути повернуті під контроль Нафтогазу України, бо вони взагалі не знаходяться на території Криму. Це шельфова зона Чорного моря. Ну, звісно. Чомусь ніхто якби, про це не говорить. А чому? Мені... Ну, підкажіть, Михайло. Та про це говорилось вже не раз, впродовж, починаючи, по суті, з, десь із травня чи червня цього року, коли йшла мова про переговорний процес в тристоронньому форматі Україна, Росія, Європейська комісія по газу. Що ми не повинні залишити за дужками переговорного процесу наші активи, активи Нафтогазу, втрачені в Криму і на шельфі Чорного моря. Що коли від нас «Газпром» вимагає погашення боргів за газ, то ми, відповідно, повинні вимагати повернення вкрадених у Нафтогазу активів. І тоді постає певний баланс, що... Поки не досягнуть домовленості про повернення активів, ми не сплачуємо ті борги. Що справедливо, на самому ділі. Ну, абсолютно. Або ми переносимо цей пакет кудись на майбутнє, розглядаємо його потім, після війни. Але не платимо, як зараз ми сплатили борг
Так, ми визнавали, що борг є, але зараз ми сплатили його в умовах агресії проти нас, що продовжується. Більше того, нас перевели на передоплату. Чому це не трапилось? Ну, питання не до мене, якби. Я його ставлю постійно. Михаил, почему мы пошли вот на такие невыгодные, на самом деле, для Украины условия вот подписания этого временного договора с «Газпромом» и так далее? Да? Ну, я думаю, что, звичайно, реальное становище, воно є іншим, ніж ми про нього знаємо з засобів масової інформації. Це цілком зрозуміло. Що є чинники, про які ми знаємо чи здогадуємося, є чинники, про які ми не знаємо, але можемо здогадуватися. І, в принципі, ми розуміємо, що дипломатія вершиться не тільки на офіційних зустрічах, але й на тих зустрічах, які відбуваються і про які ми навіть можемо не здогадуватися. Знову ж таки, один із принципів ведення війни, навіть не гібридної, звичайної, це здійснення певних, скажімо так, закулісних впливів, які можуть дати іноді більший ефект, ніж там прямі воєнні дії. Ну і, напевне, от такі ефекти здійснюються. І не тільки з боку Росії, але й з боку згадуваних мною європейських партнерів, яких я, знову ж таки, не можу назвати словом «союзники», тому що вони, навіть якщо вони не виступають на боці Росії, але маючи неадекватне уявлення про те, що відбувається, вони тим самим сприяють Росії. Ну, наприклад, постійні німецькі мантри про, про неможливість воєнного варіанту вирішення проблеми, що можливість тільки дипломатично залагодити. Точно так же дипломатичне вирішення не існує. Можна погодитись, що не існує зараз воєнного вирішення проблеми. Але й дипломатично, так як це вирішувалось, так звані режими перемир'я, мінські договоренності, Ждемо второй раунд. Так. Вони призводили тільки до одного – посилення позиції Росії, послаблення позиції України. І тому, напевне, і тут десь знаходиться відповідь, що хтось у нас сильно захопився грою в дипломатію. Хорошая тут пауза, наши зрители пусть подумают, а мы вернемся все-таки вот к важному вопросу. Вот если война на Донбассе, с вашей точки зрения, как вы думаете, она будет в военном смысле активизироваться или все-таки больше будут переходить вот в такой экономичный формат вот этой гибридной войны? Можем ожидать какой-то активизации сейчас на Донбассе военных действий? На самом деле там серьезные активные действия идут. Вот все мои родственники, которые живут, знакомые, друзья, просто люди, которые нам пишут, говорят о том, что идут та же самая, никаких вообще прекращений обстрелов там нет. Там все время идет обстрел мирных городов. То есть постоянно погибают люди, только вот непонятно в каких количествах, но там постоянно идет такая активная фаза. Вот ви думаєте, там це як буде розвиватися? Ну, дивіться, тут варто взяти до уваги ті розробки, які робив Центр дослідження армії, конверсії роззброєння, Центр Разумкова. Вони дають детальний воєнний аналіз того, що відбувається. І, в принципі, ми чудово розуміємо, що якщо зосереджені певні сили і засоби, то раніше чи пізніше це спрацює. Так, звичайно, можуть мати місце маневри, мовити, для створення психологічного впливу. Але, як я сказав, виникає бізнес на крові, який потребуватиме час від часу, щоб відбувались реальні бойові дії. Так, те, що відбувається, це можна назвати там бойовими діями низької інтенсивності. Але до високої інтенсивності один крок. І тут матиме місце така, ну, хвилеподібна модель. От зараз, наприклад, ефективно використовувати російській стороні, і вона показує це, і аналіз це підтверджує, невоєнні методи впливу. Зима – не найкращий період для ведення бойових дій з багатьох сторін. Тому цілком можливо, що може чекати певна зимова пауза. Хоча я би, скажімо так, не оцінював це з ймовірністю там, 100 чи 99%. Якраз хто може воювати зимою, то це росіяни. Недаремно частина, окремі підрозділи перекидались з приарктичної зони Росії в Ростовську область. Тобто не виключено, що вони захочуть їх перевірити
в реальних умовах. Звичайно, Східна Україна – це далеко не Арктика, але тим не менше температура зимова там на сході буває дискомфортною. Ну так, да, не жарко там зараз, так, це точно. Так, да. Так, в районі під мінус 30. Так і є. Тому в даному випадку, як я вже відзначав, що може мати місце такий кумулятивний сценарій, коли одночасно певний час ЧЕ можуть бути задіяні всі можливі компоненти впливу. Не воєнні і воєнні. Включаючи аж до загрози застосування тактичної ядерної зброї. Недаремно Кремль останні місяці таку серйозну увагу приділяє своїй ядерній компоненті Збройних сил. Ми пам'ятаємо ці польоти літаків. Звичайно, це більшою мірою розраховано на НАТО, Сполучені Штати, але і на нас також. Тому що це має викликати паніку в українському політикумі, в вищих ешелонах влади, що Росія здатна на все, в тому числі може застосувати тактичну ядерну зброю, а європейці можуть мислити таким чином, що хай вони там якось примиряться, хай придумають нові схеми типу Росукренерго по газу, по електроенергії, по вугіллю, аби лише все повернулось, як було раніше, от, і ми перегорнули цю сторінку. А там далі вони між собою розберуться, а ми їм типу допоможемо. А будемо продовжувати далі бізнес Росії. Я завжди говорю про те, що колишньому єврокомісару з питань енергетики можна давати звання Героя Росії. Чому? Тому що завдяки його старанням 70% експортних доходів Російської Федерації виведені з-під режиму санкцій. Це доходи. А дуже просто. Ну-ка розкажіть, це ж інтересно. 70% доходів Росії, які вона отримує від зовнішньої торгівлі, це доходи від експорту нафти, нафтопродуктів, газу, вугілля, електроенергії. От 5 статей. Звичайно, ключове значення мають доходи від експорту нафти і нафтопродуктів. На третьому місці – газу. Так от, Гюнтер Отінгер, колишній єврокомісар з питань енергетики, він запропонував, а Єврокомісія це підтримала, що торгівля енергоресурсами не ввійде режим санкцій. Таким чином, Кремль якби відчуває дискомфорт від санкцій, але в такому вигляді цей режим санкцій його не спиняє. Те, що спиняє зараз, чи обмежує, точніше, поступ Кремля, це тенденція руху цін на нафту, а не санкції Європейського Союзу. От якби ці санкції охопили торгівлю вуглеводнями, це не означає, що потрібно відмовитись від імпорту вуглеводнів з Росії. Ні. Але просто потрібно ввести режим їх зменшення. Чомусь щодо Ірану у Європі це вийшло. І в Заходу в цілому. Ну, тому що там була активна позиція Сполучених Штатів. Європа, в принципі, мало на що здатна сама по собі. Тільки під тиском Сполучених Штатів. Тому, в принципі, в якійсь мірі я залишаюсь трохи оптимістом щодо подій, щодо готовності Росії далі діяти, але це залежить від того, наскільки вчасно в Брюсселі осмислять і адекватно приймуть адекватні рішення щодо розширення режиму санкцій і щодо потрапляння під цей режим ось цих 70%. Частково, не повністю. Крок за кроком. Але це буде тоді дуже суттєво разом з цінами на нафту скорочувати грошові надходження для агресивного режиму у Кремлі. І просто не даватиме йому можливості розгулятися. От усвідомлення цього в Брюсселі, воно приходить поступово, але вже дуже повільно. Зараз тема, яка лобіюється з боку європейських симпатиків Кремля. Це тема, так би мовити, відміни санкцій там наприкінці березня 2015 року, оскільки, мовляв, вони не дали належного ефекту. Та вони й не могли дати. Тому що, як я зазначив, 70% зовнішньої торгівлі Росії залишились захищеними. Ну так, да, Чилакордін заслужив, мені понравилось, це цікаво все-таки.
Михаил, ну и последний вопрос. Вот скажите, если бы представить одномоментно, что вот сейчас война на Донбассе вот просто бы закончилась, вот вышли бы российские войска, вот сепаратисты бы испарились, вот все вот сейчас вдруг в одном моменте, вот там через месяц стало бы хорошо. Мы вернулись бы вот к нашему донбасскому углю? Был ли этот вопрос по-прежнему важен для нашей энергетической безопасности? Или вот эти, на самом деле, шахты и вот этот уголь, который добывается на Донбассе, он в принципе уже не имеет перспектив в любом, при любом раскладе, даже при самом хорошем? Він не має перспективи. Є лише декілька рентабельних шахт на Донбасі, які, очевидно, могли би і мали б бути збережені. Відповідно, необхідно дійсно завершити приватизацію цих шахт, і приватний власник вирішить, що з ними робити. Інша справа, що зворотнім боком медалі є те, що робити з населенням цих шахтарських містечок. Що робити із тим стихійним трендом, підтримуваним місцевими вугільними баронами, будівництва ось цих от кустарних копанок, повернення до вуглевидобутку 18 століття, навіть не 19-го, 18-го, періоду початку освоєння Донбасу. До речі, британцями, з точки зору вуглевидобутку. Так, звісно, так. Тому, якби, простого вирішення проблеми, навіть в такій потичній ситуації, не існує. Це дуже вкрай болюче. Доведеться все рівно цей вуглевидобуток закривати. І не тільки питання вуглевидобутку. Потрібно буде переосмислення на рівні держави, взагалі, розташування продуктивних сил, виробництва. Очевидно, потрібно вести мову про розробку державної концепції переміщення на правобережжя України частини промислових підприємств, що мають стратегічне значення. Ми знаємо, що низка... З тої території, окупірована, території, так? Так, ну, за умов, як ви сказали, за гіпотези, що ці території звільнені. Тому що те, що відбулося зараз, відбувається ще, агресія Росії проти України показує, що, в принципі, ця стратегічна загроза зі Сходу збережеться для нас на дуже тривалий час. Навіть коли режим Путіна впаде. Годі сподіватися, що там з'явиться якийсь більш миролюбний, більш базований на гуманістичних цінностях режим. А ми всі так надіємося, так надіємося. А ви от так, Михайло, взяли і розвінчали зразу. Ну, реалії, на жаль, виглядають так, що в кращому випадку там буде зона хаосу тривалий час. В гіршому випадку ми отримаємо ще більш відверто реваншистський режим. Знову ж таки, за обставин, якщо Європа продовжуватиме умивати руки чи закривати очі на те, що відбувається, і продовжувати називати російську агресію українською кризою. Тому перед нами стоять виклики стратегічного характеру. І тут, як я вже сказав, мова не тільки вуглевидобутку, хоча він лежить в основі багатьох проблем Донбасу. Знову ж таки, стратегічне рішення про західний вугільний басейн. Має бути стратегічне рішення про те, як далі розвивати нашу електроенергетику. Бо для теплоенергетики, зокрема, це базовим енергоносієм вугілля було. Більша частина електроенергії у нас виробляється на АЕС, це майже половина практично. Але ми знаємо, що атомні енергоблоки, низки АЕС вже відпрацьовують свої ресурси, мають бути виведені. Тобто потрібні нові енергоблоки. Знову ж таки, ми не можемо їх далі будувати, використовуючи російські технології. Тобто потрібно залучати... А вони зараз на російських технологіях всі поставили? Ну, це радянські. Да? Це, власне, це те, що збудовано в радянський період, там, за винятком періоду, за винятком того, що було зроблено на Рівненській АЕС вже в 2000-х роках. Але знову-таки це радянські, російські технології. Тобто зараз ми не можемо вже собі дозволити продовжувати цю залежність і в технологічному відношенні. Можливості є використати і потенціал нашої співпраці з Сполученими Штатами, зокрема з компанією Westinghouse, яка, в принципі, налагодила
постачання ядерного палива, сумісного з енергоблоками радянського виробництва, і не тільки для України, співпрацю з Канадою. Є перспективи, там, на мій погляд, вони виглядають менш привабливо, з Францією, Південною Кореєю, але вибір є, важливо цим скористатись. І, в принципі, саме життя показує, що коли ти маєш диверсифікацію, то ти маєш більший ступінь незалежності у своїх діях. Неважливо, це ядерний сектор, там, вугільний, газовий. Це взагалі один з принципів ведення бізнесу. Не потрібно склати всі яйця в один кошик. Українське керівництво впродовж 2 десятиліть віддавало перевагу тому, щоб класти яйця в російський кошик. Ну, от тепер розплачуємося за це. Спасибо вам огромное. Это был Михаил Гончар. И, пользуясь случаем, мы приглашаем вас. Приходите к нам почаще, уж более интересно вы нам все это рассказали. Спасибо вам огромное. И оставайтесь с нами. Мы уже ждем следующего гостя. Михаил Волынец продолжит наш прямой эфир. И увидимся. Спасибо. Спасибо.